Головою Житомирської міської ради Віталій Мельничук працював з 1990 року. Він розповів, що 2 квітня того року під час відкриття сесії міськради у цій сесійній залі відбувалася історична подія. Я як міський голова відкрив там все. І тут несподівано з тих дверей заходять троє хлопців, Саша Козицький, пам'ятаю, Саша Анатолій Шевчук, Васильчук, здається, і несуть прапор, український прапор, сюди несуть прапор. А там стоїть радянський прапор і стоїть бюст Леніна. Вони цей прапор мені, я беру цей прапор, ставлю його тут поряд. Віталій Мельничук каже, що особливо важким видався 1991 рік. Тоді, як міському голові, йому довелося одночасно вирішувати кілька найважливіших питань. Перше питання – це життєдіяльність міста, тому що місто – це живий організм. Він живе, він повинен жити, розвиватись. І тут величезна кількість питань, які треба вирішувати. І я мав це вирішувати, я це вирішував. Але це був час політичної боротьби, політичного становлення. Тобто треба розуміти, що тоді була окупаційна російська адміністрація, але вона називалася КПСС. Був обком КПСС, був перший секретар обкому, тобто людина, яка поставлена тут з Москви, для того, щоб дивитися, як тут себе ведуть і що роблять. І от це була боротьба проти цієї партії, проти цієї колоніальної адміністрації. Це була дуже важка боротьба, і ми її вели. Після здобуття Україною незалежності Віталій Мельничук був депутатом Верховної Ради, радником прем'єр-міністра України, заступником голови Рахункової палати України. При всіх проблемах, при всьому тому, що було за цих 30 років, постало нове покоління, яке здатне захищати свою країну. З перших днів повномасштабного російського вторгнення Віталій Мельничук у 68 років пішов захищати Україну. По віку були питання. Я спочатку пішов в воєнкомат, вони мені кажуть, та ви що? Потім я пішов в територіальну оборону, просто територіальну оборону Києва. Вони кажуть, та ну, хлопці, давайте ми вас запишемо, а потім там черга. Людей було тисячі. А потім я згадав, що є така військово-цивільна організація, називається «Бойове братерство». Я телефоную в це «Бойове братерство», кажу, що я хотів би, приходь, все нормально. Прийшов, автомат. Форма, все і вперед. І охороняли ПВО навколо Києва. Коли росіян відігнали від Києва, вийшла директива міністра оборони про те, що подивитися, хто по віку. Ну, а оскільки в мене вік старше 65 років, то мені кажуть, що подякували, все класно, все добре, говорить, пишіть, говорить, рапорт. І, говорить, все закінчилось, ваша служба. Віталій Мельничук каже, що після служби не сидітиме вдома і надалі допомагатиме своїм побратимам. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.